У Луцьку ударними темпами реконструюють вулицю Пушкіна. Автомобільний рух нею перекритий з 5 квітня. У планах будівельників перекласти тротуар та дорогу. Кажуть, роботи триватимуть щонайменше 3 місяці. Підсилюємо основу, те, що ви бачите, що ми робимо, і ложимо бруківку. Бруківка власного виробництва. Кошторис робіт – 1 300 000 гривень. Муніципалітет переконаний, тільки шляхом часткової заміни старого каменю на новий вдасться врятувати історичну вулицю з автентичним мощенням. Це мощення ще зараз так входить на таким терміном шашка в оплитка Терлинського. Терлинський – це був польський інженер, який мається на увазі його винахід. Вона має таку шестикутну форму. І досить ефективно вона використовувалася. І використовувалася в 30-х роках, почала використовуватися досить широко, зокрема в місті Луцьку. Камінно-бетонна плитка важить майже 40 кілограмів. Вона так щільно підігнана одна до одної, що зруйнувати дорогу, яку нею виклали, не змогла ні негода, ні час. Інша справа – ківш екскаватора. Руйнування історичного мощення неабияк налякало небайдужих лучан. Інтернет-видання одразу замайоріли викривальними заголовками, а краєзнавці заговорили, що будівельні роботи буцім ведуться без належних погоджень Міністерством культури. Ще один клопіт, кажуть історики, ігнорування майстрами технології укладання кістки. Терлинка початку минулого століття, 30-х років, це є самодостатній наповнювач вулиць, який повинен був перекладатися за певними технологіями. Як ми бачимо, ніхто цією технологією не володіє, немає розуміння того, що вони роблять. Її краще було не чіпати. Вона була за Польщі покладена краще, чим її зараз перекладають ті ж самі будівельники, які там працюють, без жодної фахової підготовки. Чоловік радить подивитися, як будівельники реконструювали паралельну вулицю Крилова. Мовляв, зняті з основи плити, вкладені з великим зазором, і з часом будуть розсипатися під вагою транспорту та під впливом опадів. Тож на Луцькраду знову чекатиме дороговартісний ремонт. Однак робітники таку думку істориків не поділяють. Все, стверджують, робили якісно, брак відсіяли. Так буде і на вулиці Пушкіна. 25% ми бракуємо, віддаємо на міську раду, вони там десь використовують її в нижніх слоях основи. Тобто те, що ми можемо робити, ми робимо, а те, що ні, ми ставимо на піддони, стричуємо, віддаємо на зберігання міської ради. Люди ж, котрі проживають на вулиці Пушкіна, ходом реставраційних робіт задоволені. Ремонт потрібно зробити, бо вулиця вже в такому стані, абсолютно занедбаному. Це, я думаю, років 5-7 назад потрібно було починати. Скажіть, а ота шашка безпосередньо, то вона справлялася? Нормально її варто назад поставити? На 100%, без всяких цих. Тут бажано не пускати оцих автомобілів, які, я не знаю, там по 15, по 12 тонн, а так все. Це таке історичне місце, центр і так далі. Завершити реконструкцію вулиці Пушкіна майстри планують до кінця червня та додають, вкладуться у терміни, якщо не трапиться форс-мажору, адже працюють на історичній землі, де стояв монастир. В разі якихось знахідок одразу обіцяють призупинити усі будівельні роботи.